Ну, і Сполучені Штати готові запросити Україну до НАТО. Принаймні, про це пише французьке видання «Le Monde» та з посиланням на власні джерела. Як зазначають журналісти, під час зустрічі четвірки в п'ятницю президент США Джо Байден обговорив із Шольцем, Макроном, Кіром Стармером план перемоги президента України Володимира Зеленського. Видання з посиланням на джерела зазначає, що Сполучені Штати тепер не проти простого запрошення Києва. Також це рішення могло вплинути і на Німеччину, яка була критичною у питанні вступу України до Альянсу. Утім, і тут виникли умовні палиці в колеса. Це стане можливим нібито за умови перемоги Камали Гарріс на виборах у Штатах.